А поки Божа кара може наздогнати Олександра Лукашенка. Архієпископ Білоруської церкви Святослав назвав Лукашенка одержимим дияволом, по наказу якого вбивають білоруських братів і сестер, та відлучив батька від церкви. Подробиці у сюжеті. За вбивство та катування власного народу. Білоруський диктатор отримав церковне прокляття. Це безпрецедентний крок в історії білоруського православ'я. Архієпископ Білоруської автокефальної православної церкви у еміграції Святослав назвав Лукашенка одержимим дияволом, по наказу якого вбивають білоруських братів і сестер. Подальше перебування при владі цієї людини веде просто до руйнування держави, до знищення народу. Про відлучення батьків від церкви архієпископ заявив під час недільної літургії. Влади, дадені нам від Бога, почаємо Святої Православної Церкви, віщає монахів бувшого президента Олександру Лукашенку. Відповідний документ опубліковано на сайті церкви. Текст відлучення має назву «Анафема колишньому президенту». Церква вже якось має визначитися до дій своєї влади і визначитися, хто є хто. Хто походить від Бога, а хто від лукавого. Наразі білоруська автокефальна православна церква не має офіційного статусу, оскільки влада республіки відмовляє у її реєстрації. Відповідно, ця церква не підпорядковується Москві. Реакція православного так званого старшого брату не примусила себе довго чекати. Ця заява нічого не означає для нас і для тих, хто вважає себе православним християнином в Білорусі. А от той, на кого, власне, і наклали анафему, на прокляття ніяк не відреагував. Ви знаєте моє відношення до храму. Я дуже люблю такі маленькі храми. Але так звана любов батьки до духовенства вибіркова. Тих, хто виступає проти диктаторського режиму, відправляють на заслання. У серпні місяці Лукашенко руками церковників звільнив з посади главу Православної церкви Московського патріархату митрополита Павла, який закликав зупинити насильство в країні, а згодом відвідував у лікарнях постраждалих від дій силовиків. Наступного предстоятеля попередили одразу, що проти влади краще не йти. Не дозволили білоруські прикордонники повернутися в республіку католицькому архієпископу митрополиту Тадеушу Кондрусевичу. На превеликий жаль, пролилася перша кров і з'явилися потерпілі з обох сторін. Уперше в сучасній історії Білорусі брат підняв руку на брата. Лукашенко звинуватив його в шахрайстві при отриманні білоруського громадянства і в спробах зруйнувати країну. Господин неожиданно виїхав, як ми зараз бачимо, для консультацій в центр під Варшави, отримав определенні задачі, і що і в політику влез і потащив за собою віруючих католиків, які прекрасні люди. Тоді двійна відповідальність.